Колись я любив відеоігри Bethesda. Вони винайшли такий крутий жанр, як симулятор бомжа. Для мене це один із найулюбленіших жанрів ігор, який помилково називають Scrolls-like. Були різні види цього симулятора: фентезійний, серія стародавніх сувоїв, постапокаліптичний, серія сучасних фоллаутів, і навіть нещодавно вийшов космічний Starfield. Однак з часом Тодд Говард і його команда розлінились, перестали бути новаторами, а кожна нова гра була ще більш пріснішою. А пограти в щось схоже, але хоча б трохи більш сучасне хотілося. І з іншого боку, нещодавно я таки допройшов Elden Ring наспір. Про це є окреме відео, але подивіться його після цього, якщо зацікавились. І загалом гра мені сподобалась. Геймплейно та арт-дизайном вона чудова, однак у сюжетному плані мені не зайшло. Колись я теж шукав пригод, а потім мені прострелили коліно. А тепер уявіть, зібралася невеличка команда людей, поляків, які обожнюють старі ігри Bethesda, але хочуть додати до них найкраще, що є в Souls-лайках та інших рольових іграх зі схожими елементами, серія Готіка та Dragon's Dogma. Створити гібрид, який стане шедевром і першовідкривачем, як колись оригінальні ігри Bethesda і From Software. І якимсь чудом у них вийшло. Що це взагалі? Може хтось згадає про мої складні стосунки з соулсами і напише під цим відео: ти ж не любиш соулс-лайки, а зараз хвалиш гру, де є елементи цього жанру. Насправді все дуже просто. Квінтесенція того, що мені не подобається в соулсах, це відсутність сюжету чи виставлення замість нього куска лору під соусом загадковості. Ну і ще інколи складність заради самої складності, а не цікавості геймплею. Але то таке, після проходження Елдену зрозумів, що частина фанів ДС, розказуючи, які це потужно хардкорні ігри, просто лукавлять. А тут в падінні Авалона сюжет існує і його нормально розкривають. Наведу простий приклад: відсилання на серію Dark Souls. Проклята церква, локація другого акту гри, намагаюся без спойлерів. Наткнувся на цю місцину випадково, думав звичайний данж на 10 хвилин. Провів там 2 години. Готичний замок, його лабіринти та загадки – це явна данина шани таким же локаціям відеоігр From Software, тих самих основоположників Souls. Водночас сюжет локації експлуатує дуже заїжджену тему тих же японців: постапокаліпсиса у фентезі, напівбогів, їхнє тління і згасання на фоні містичних надприродних сил, страхіть, які творить незвідана, непереборна, бездумна третя сила, лавкрафтіанська тема як найбільш схоже явище, або щось типу імли Стівена Кінга. І все це на фоні людської трагедії, руїн колись величних архітектурних здобутків людей: замки, міста, храми тощо. Такого тут багато, просто конкретно ця локація гарний приклад. Але здебільшого в Souls-лайках тобі ніхто нічого не розкаже про історію такого місця, як люди дійшли до такого життя, що сталося і як. Ця локація просто є, і в ній є якісь вороги. Пояснюється це тим, що, по-перше, є лор, по-друге, усе зрозуміло з візуального сторітелінгу, дизайну локації. І по-третє, що ти причепився? Це постапокаліпсис, всі померли або збожеволіли, чи померли і збожеволіли одночасно, і нема кому тут щось тобі розказувати. А якщо і є, то місцеві жителі розмовляють своїм діалектом і загадками, бо вони просто такі. Коротко, 1001 виправдання, чому сценарій не потрібний. Для Souls-лайків це, зважаючи на їхню популярність, працює, варто тільки на продажі глянути, щоб впевнитися. Ну а я казав, що зробити подібну гру з подібним світом і нормальною подачею сюжету можна. І був правий, бо це воно. Без спойлерів, після проходження проклятої церкви мені не потрібно було лізти на віки гри, ютуб, форуми чи ще щось. Минуле і теперішнє цього місця, чому його населяють саме такі люди і нелюди, як це взагалі сталося, тощо, усе це зрозуміло. Звісно, 2 деталі залишились для мене загадкою, однак, як виявилось пізніше, лише тому, що так було потрібно для глобального сюжету. Причому самих діалогів із персонажами на локації 5 хвилин. Нагадую, всю локацію проходив десь 2 години. Отак гарні сюжети роблять From Software. І саме після цього моменту гри зрозумів, що треба вам про неї розказати і поділитись знахідкою, бо до цього просто насолоджувався нею без думки про огляд для каналу. Skyrim, який ми заслужили. Напевно, почнемо з головного. Якщо ви хоч раз торкалися відеоігр Bethesda і вас затягнуло, то тут ви будете почуватися як вдома. Навіть не так. Уявіть, що ви жили в комуналці. Своя кімната, але мала. Треба ділити санвузол і кухню. А тепер уявіть, що ви переїхали жити в окремий приватний будинок чи квартиру, де немає ремонту, але все більш-менш охайно і працює. Отак відчувається падіння Авалона на початку. У цій грі видно бюджетність, що її робила відносно невелика інді-студія. Водночас був вражений
вражений компетентністю виконання і тому, як розробники буквально зі шкури лізуть, аби перекрити недоліки графіки, арт-дизайном і художньою роботою. Так, тут старі текстури і не найкращі моделі NPC, їхні анімації, сучасного погляду. Але гляньте на ці шикарні краєвиди і дизайн світу, цю густу атмосферу підземель, коли звук за рогом реально лякає. Скучив за цим відчуттям, яке востаннє відчував у двемерських руїнах Скайріму, коли вперше їх відвідував. В цілому ж ігромеханічно це той самий Skyrim. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Вид від першої особи, дослідження відкритого світу, свобода дій, порядку і способів проходження сюжету, як основного, так і додаткового. Тут зазначу, що відсотків 20 ачівок гри в Steam здобуваються дуже нестандартними способами, інколи такими, що гравцю треба ламати гру в якомусь розумінні цього слова, і це весело. Але окей, напевно вам більше цікаво, чи Avalon краще інших симуляторів бомжа, тобто Scrolls-лайків. Відповідь непроста і поділю її на кілька частин, бо кожна з них окремо впливає на гру і глобально підносить її на декілька рівнів вище за конкурентів. Перше і найцікавіше – це бойова система. Ремарка, одразу вибачаюсь, ви будете бачити білди на 2 мечі на більшості футажів із боєм. Це моя традиція ще з Dragon Age Origins. У кожній фентезі-грі дає клас воїна і можливість намагатися створити білд на мечника амбідекстера. І тут він просто рве все живе на шмаття. Підказка, квест про зниклий корабель обов'язковий для початку створення цього білда. Взагалі за перші 15 годин протестив і магів, і дворучника, і навіть класику Skyrim, стелс-лучника. Усе це працює, їх можна варіювати та експериментувати. Рольова система навичок, характеристик і різноманіття екіпірування та заклять тут надзвичайно великі. Це я навіть не кажу про доповнення, з ним у гру приходить ще один рівень глибини класів. Прокачка гібридна. Основні атрибути, як сила, витривалість, інтелект, він же спіритуалізм, тощо прокачуються на вибір, а от навички типу атлетики чи дворучної зброї діями, які за них відповідають. Бігай, чаклуй, куй або лупаш ворога булавою. Щодо питання, чи відчувається бій так, як у Скролзах, і чим саме відрізняється, тут і вступає в гру те саме запозичення у соулсів, які славляться своєю бойовою системою. По-перше, ще до самого бою розробник змінив типову систему екіпірування і зброї. У Скролзах основна проблема екіпірування те, що воно поверхневе або прісне. Тобто все, що змінюється, коли ви одягаєте іншу броню або нову зброю, це часто банальні цифри броні та шкоди. Звісно, у деякої зброї є якісь унікальні характеристики, типу заморозки, але здебільшого всі ці унікальності дуже слабо впливають на геймплей. Ближній бій схожий на махання дубинами, просто різними на вигляд, 2 або більше неандертальців. Магія схожа на фокуси-покуси, а на щось масштабне. Стрільба з лука чи арбалета єдине, що зроблене цікаво, якщо стріляти з крадання. І це одна з причин, чому більшість людей проходять такі ігри з луком на кортах. Ей, бидло, пушку кинув? Тут не так. Систему броні взяли з соулсів, де броня блокує певний відсоток шкоди і її вага впливає на стійку, легку, середню і важку, яка зі свого боку впливає на швидкість бою і танкування, блокування, парирування та ухиляння. Але водночас розробник не обмежує гравця докорінно. Наприклад, у моєму ранньому білді важка броня теоретично мала б бути або з танкуванням, або з блокуванням, парируваннями. Однак запарився і тяжкий лицар може і в додж, і максимально рухливий. Це, до речі, важлива окрема тема – відмінність системи прогресії у Авалоні і Скайрімі, про яку вже згадував, але заглиблюватись не буду, це ж не гайд. Після броні нас цікавить зброя, точніше її унікальність. Як і в багатьох інших Scrolls-лайках, є певний відсоток звичайної зброї, як мінімум тому, що в грі є базові стартові супротивники типу бандитів, з яких можна зняти ржавий одноручний типовий меч за 2 копійки. Але щойно ви починаєте полювати на іменних ворогів, тут починається розмаїття. Наприклад, оцей меч, у назві якого є хвиля, буквально сильною атакою жре ману і створює міні-хвилю, яка пробиває супротивників по прямій, перетворюючи свого власника на гібридного мечника ближнього і дальнього бою одночасно. Однак це не все. Якщо сильна атака припадає на противника фізичною частиною меча, то це рахується як 2 різні атаки. Якщо ви амбідекстер і маєте другу зброю, яка теж б'є своєю фізичною атакою, то фактично в ближньому
ближньому бою ви завдаєте шкоду одночасно 3 мечами, 2 фізичними та магічною хвилею. І на все це діє окремо. Навичка посилення шкоди, навичка на аналогічний тип подвійної зброї, броня та її покращення на подвійну зброю, заточення самої зброї, ювелірні реліквії, звісно, базовий атрибут сили, різні кільця, амулети тощо. І це я навіть не згадував про статус-ефекти, стагери і другу зброю в іншій руці, та ще 3 шаблони під швидкий вибір зброї в бою. Це був простий приклад про один унікальний матч з гри, в який їх десятки. А загалом унікальної зброї сотні одиниць. По-друге, усе це про інвентар було б до сраки, якби бій був такий самий, як у Скайрімі, тобто махання неандертальців дубинами, якщо говорити про битви з гуманоїдами. Але тут це не так. Найкраще, що можна сказати про бій тут, це якраз про битви із людиноподібними ворогами. Звісно, тут немає такої шикарної системи бою, як у KCD. Проте видно, що розробники частково надихалися саме нею, як і соулсами. Більшість ударів мають відчутний імпакт на противника і віддачу на персонажа. Вагу зброї теж відчуваєш, і ти точно будеш розуміти, що б'єш саме одноручним мечем чи дворучною сокирою. Вороги мають різні мовсети і слабкі зони. Лицар із мечем буде бити і замахуватись зовсім не так, як селянин із вилами, чи бандит із дубиною, чи зомбі-утопець без зброї. Кожний бій із новим противником – це танець, до ритму якого треба звикнути, щоб виграти. Звісно, поки ви, як і я, не зламаєте гру тим, що зробите ОП-білд. Що теж весело і одна з моїх улюблених частин будь-якого симулятора бомжа. Створення мега-бомжа. І з негуманоїдними противниками все трохи гірше. Вони хоч і більш непередбачувані на початку сутички, але й вплив вашої зброї на них часто не такий помітний, особливо якщо це щось велике. Однак таких ворогів зустрічав мало, і здається, вони існують просто для урізноманітнення геймплею, або є міні чи повноцінними босами з окремими механіками. Ну а те, як бій виглядає в реальному часі, ви можете і так бачити на футажах. На щастя, навіть коли ви все-таки стаєте сильним, для мене це була 25-та година геймплею, все одно у грі купа міні-босів, які відрізняються і унікальними мувсетами, і унікальною зброєю і бронею. І що важливо, чого майже ніколи не буває в Скайрімі після певного моменту, але що часто буває в Соулсах, ви майже щогодини знаходите зброю чи броню, про яку думаєте. Може мені під це поміняти білд? З такою унікальною навичкою можна зробити крутого мага-воїна Рога. Тобто гра не дасть вам знайти один спосіб ефективного бою і заспокоїтись на цьому. Вона буде постійно підкидувати вам щось нове, спокушати можливостями, хвилювати вашу уяву, як би ефективно воювати з цією цацкою, чи цією шмоткою, чи цим закляттям. І, звісно, в голові будуть крутитися оці думки, що, де і як треба змінити в характеристиках, навичках та іншій екіпіровці під уявний новий білд. А таке захоплення, на мою думку, ідеально показує високу цінність геймплею. Те, що ти системно думаєш про нього і як в нього можна зануритись глибше. Друге. Сюжет. Не схематичний і не лорний. Взагалі ігри Bethesda завжди можна охарактеризувати одним словом – схематичність. Це майже аналог поверхневості. Коли за сюжетом чи окремими арками завдань, персонажами важко побачити якусь глибоку ідею чи філософію. Вони просто є, у них є якась предісторія і якась дві особливості і одна мотиваційна думка. Персонажі є функціями – дати завдання, розказати про локацію, відправити до іншого NPC тощо. А у звичайних NPC взагалі нічого такого немає. Вони просто є, декорація. Але вона хоча б існує. З іншого боку, у нас є лорність, яка притаманна Souls-лайкам, особливо від From Software. Не знаю, скільки разів мені намагалися впарити цю мантру. Там глибокий лор, шикарна історія, ти просто повинен почитати описи всіх 1000 предметів і подивитись 100 годин гіпотез лорних ютуберів. І все зрозумієш. Алюзії, якісь деталі архітектури і сотні інтерпретацій заради інтерпретацій. Це називається симулякр. Заміна реальності символічним уявленням про неї. Для відеогри, яка сама собою є ілюзією реальності, це взагалі якийсь інсепшн. Але хто я такий, щоб йти проти борхливого натовпу? Подобається? Окей, от тільки є люди, які б хотіли, щоб сценаристи працювали для них, створювали історію більш класичним методом, аніж 2 рядки опису предмета, який ще треба інтерпретувати в японській і англійській локалізації окремо і порівнювати, щоб точно зрозуміти, що саме хотів сказати автор, який тоді просто захоплювався мікродозингом грибів і випадково з'їв у 10 разів більше, ніж треба. Oh my god,
this just keeps getting crazier. А що там у Авалоні? Там схематична структура сюжету скролзів еволюціонує так, як давно хотіли фанати оригінальних ігор Bethesda. В Авалоні мало пустих персонажів, трохи не дуже важливих спойлерів 3, 2, 1. Якщо ви зустріли нудного вартового, то скоро ви дізнаєтесь про нього або те, що він жорсткий аватар, який всіх задовбав, або що його мати готувала йому найгірший у світі пиріг, який він називав лайно-пиріг. І за цими міні-історіями є підґрунтя, яке поглиблює не тільки їхню мотивацію чи історію у варті, а й історію самої варти Півдня, яка є наступником авангарду короля Артура, який завойовував Авалон вогнем і мечем. Тепер варта Півдня – це лише частина королівства і низ ієрархії військ через політичні чвари рогів Півдня і Камелоту, і загального занепаду королівства через інтриги лицарів Круглого Столу. Це все ви дізнаєтеся з розмов двох звичайних персонажів, з якими не обов'язково розмовляти взагалі, і причиною для розповіді є те, що один почав бухати на службі, бо варта Півдня занепала, а з цим і дух цього вартового, він хоче від вас буквально пляшку горілки. І те, що інший вартовий втік із аб'юзивного дому, де йому в дитинстві готували лайно-пиріг, і він хоче, щоб ви йому приготували як нагадування, чому служба в занепалій варті Півдня краще, ніж альтернатива, а саме повернення додому. Це дуже коротко, без деталей. Основне, що відрізняє такий підхід від схематичного в скролзах, це поглиблення і розширення зв'язків персонажів, фракцій і світу взагалі, надання йому фльору реалістичності. У скролзах кожен важливий персонаж відповідав за свій шматок сюжету, лору, локації, фракції, і за формальну передачу гравця іншому подібному NPC в іншому місці, з такими самими функціями. Тобто мінімальне залучення NPC у світ гри і між собою і цим самим світом. А тут кожен персонаж має характер, має думку про оточення, має історію і може дати вам унікальний погляд на події минулого і на поточну ситуацію, в якій вам треба буде вирішувати, що робити. Тож тут у вас є навіть не 2 і не 3 уявлення про якусь із основних подій в сюжеті гри. Часто їх тут значно більше, що спочатку підкупає тим, що персонажі живі, бо мають унікальний погляд на світ, а під кінець ви реально замислюєтесь про те, чию сторону обрати, та чи обирати взагалі. Крім того, зазвичай у скролзах ви граєте за обраного, який має врятувати світ, чи змінити щось на краще, чи стати напівбогом. Ну ви знаєте, шаблон такий. В Авалоні ж ви лише свідок подій, які вже сталися. Ви, якщо без спойлерів, кур'єр і змушений споглядач, який тягне важливу, дуже специфічну посилку через королівство. Це, до речі, те, що взяли з концепції лору соулсів. На мою думку, найкраще, що там взагалі є. Постапокаліпсис фентезі світу, в якому протагоніст намагається вижити і, можливо, стати кимось, а не бути обраним чи героєм з самого початку. І стає протагоніст сильним не тому, що так треба, чи так сказано в пророцтві чи легенді, а щоб буквально вижити і пройти цей шлях, побачити, що сталося з цим світом, і чи є у нього хоч якась надія. Один персонаж чудово охарактеризував те, що зараз відбувається в королівстві Авалон. Не знаю, чи взагалі було справедливо чи правильно, що людство вижило. Можливо, ми вже мали б зникнути, якби закони природи не були порушені. І це питання є одним із основних у цьому всесвіті. Ну і звісно, розробники і дизайнери намагалися максимально використовувати фішку, яку хвалять багато гравців, блогерів і відеоігрових журналістів. Environmental Storytelling, тобто розповідь історії через оточення за допомогою зовнішніх, здебільшого візуальних явищ. Наприклад, занепад тої самої варти Півдня, зокрема, показують через руїни їхнього замку, часте використання дерев'яних тимчасових драбин і сходів там, де повинні бути кам'яні. Дерево, дошки виглядають старими, що означає, що тимчасові латки стали постійними через брак коштів і ресурсів на капітальний ремонт фортеці. Що нам потім, звісно, підтвердить квартирмейстер, капітан варти і звичайні рядові вартові. Це як приклад. Такого тут багато. Як на мене, цей самий сторітелінг через оточення має йти в парі з класичними способами розкриття історії, тільки тоді вони сяють і занурюють тебе в атмосферу. Коли вони поодинці, ефект значно гірше. Тому, до речі, критикую соулси, які використовують переважно оповідь за допомогою оточення.
Десь кожний 5-6 квест це буквально ржака, бо експлуатує якийсь шаблон фентезі і перевертає його з ніг на голову. Тоталізувати не буду, бо буквально мені так заспойлерили крутий жарт. Тому в якомусь сенсі гра також і комедія, але тільки для контрасту, а не як деякі ігри, де половина сюжету сарказм та іронія. Як наслідок страждає сприйняття серйозних моментів і ти перестаєш вірити у вигаданий світ. Баланс повісті, його багато хто недооцінює в сюжетах сучасних відеоігр. А дарма. Третє – складність та якість життя гравця. Те, на що забиває Bethesda або що вважає непотрібним From Software. Колись давно деякі діти та й дорослі не могли пограти у відеоігри або пройти в них навіть перші рівні, не тому що ігри були недоступні чи дорогі, а тому що вони були складні. І зараз увага, більшість сучасної молоді може цього не зрозуміти, але складність і хитровидність – це різні речі. Коли кажу складні відеоігри, маю на увазі, що вони мали навчання, цілі рівні чи години геймплею, де тобі пояснюють базові правила та межі твого контролю в грі. Складність наступала потім, коли на основі цих правил виставляли дедалі більш важкі завдання, де гра вже не тримає тебе за руку. Ти маєш справлятись сам, і отут ламались багато людей, бо по суті відеогра для них була розвагою. Нащо там ще думати? Та ну його! Особливо деяких бісили тактики і стратегії. Але це про минуле. Що намагаюсь сказати? І Scrolls-лайки від Bethesda, і Souls'и від Фромів мають із цією концепцією фундаментальні проблеми. Перші вводять гравця в оману, що він має контроль над прогресією свого персонажа, водночас все навколо управляється автолевелінгом. Це жахливе явище, бо ти не можеш адекватно прокачувати свого героя різностороннім, або з нахилом у небойові навички. Бо якщо ти вклав 3 пункти в бій, а 7 пунктів у ковальство, у світі навколо твої вороги підсилились саме на 10 пунктів у бойовій сфері. І на 10-му рівні це ще не дуже помітно, але десь ближче до 30-50 тобі наступає срака. Деякі місії чи підземелля більше нагадують тортури під час проходження. Другі соулси вважають, що складність це просто забити на навчання гравця базовим правилам, тупо кинути його і назвати це все процесом дослідження світу. От серйозно, 90% моєї фрустрації через Elden були просто тому, що розробники вважають себе майстрами опосередкованої оповіді, коли насправді вони просто ліниві дупи, які не дуже хотіли пояснювати гравцю, як працює все навколо. Так от, автолевелінг і відсутність роз'яснення бази – це плювок у таку штуку, як якість життя гравця. Розробники мають зробити максимум для того, щоб гравець отримував задоволення від гри і занурювався в неї, щоб його не відволікали нелогічності, умовності, штучна складність, менеджмент якихось речей, типу інвентарю чи ХП, мана, стаміна менеджмент, які не мають відволікати гравця від занурення в світ гри, але відволікають. В Авалоні все навпаки, таке відчуття, що розробники буквально проходили Skyrim десятки раз і виписували всі дратівливі штуки, які заважають або відволікають гравця від геймплею. Зробили 2-годинний навчальний рівень, важливо цікавий для проходження рівень, який відповідає майже на всі питання. І головне, зробили так, що гравець просто не відчуває рутини в грі. Усі локації, окрім доповнення, але то окрема тема, мають чіткі межі рівнів. Прийшов недокачаним, отримав прочуханку. Прийшов перекачаним, вбив за 3 удари. Але більшість сутичок все-таки десь до 40-го рівня дають адекватний челендж, що означає продуманий геймдизайн світу. Інвентар – усе, що забажаєш. Хочеш побачити останні предмети, які отримав? Перша вкладка. От розділи і фільтри, між якими легко переключатись і шукати речі. Отримав щось вперше, окремий рядок відразу інтуїтивно зрозумілий. Не зрозуміло, що за предмет, виділяємо кольором звичайні рідкісні квестові предмети, окремим шрифтом типи призначення предмета. Вивантажуй усі ресурси в скриню або продавай усе сміття торговцю однією кнопкою. Ти кнопка, блядь. Прийшов щось зробити на верстаку, кухні чи алхімічній станції? Не треба тягати всі крафтові інгредієнти з собою. Тут їх беруть із скрині, в яку ти все вкладаєш після вилазок. Вона, до речі, є в усіх поселеннях, її легко знайти, і звідти можна тягати речі навіть у дорозі через магічні ритуали з багаттям. Те саме з інтерфейсом, механіками та описами, що на що впливає в грі. У мене було 2 чи 3 випадки за всю гру, коли не міг зрозуміти якісь внутрішньоігрові моменти. За 60
60 годин геймплею. Розробники не грали зі мною в гру, яку люблять соуси. А здогадайся, які з 4 заклять цієї стихії підсилює цей амулет, а які ні і чому. Для детальної інформації дивись вірш в описі амулета, який опосередковано це повідомляє. Я не жартую. В Elden Ring буквально є десяток предметів, це тільки які знаходив і тестував, які обманюють гравця, вказуючи, що вони на щось наче впливають, а насправді ні. Меня кинули как лоха. І ти дізнаєшся про це тільки якщо полізеш в інтернет чи на YouTube дивитись гайд. Або як грає з гравцями Bethesda, коли замовчує, чому з кожною годиною стає грати важче і важче, якщо не граєш за стелс-лучника. Тобто в самій основі гри та прогресії є річ, яку ти вже нічим не зміниш, окрім глобальних модів ребалансу, які починають з'являтися лише через роки після виходу ігор. Іронічно, що одні з найпопулярніших модів на зміну боївки – це ті, які мають наблизити її максимально до Souls-like. На Nexus таких модів десятки. Для мене показник якості життя гравця – це перше. Кількість раз, коли треба лізти на віки чи шукати гайд, поділених на кількість годин геймплею. Тобто, якщо дивитися умовно віки треба менше ніж раз на 5 годин геймплею, гра гарна в цьому плані. 10 годин і більше, гра в цьому плані шикарна. Тут один раз на 20 годин. Це прям вау. Другий показник – те, що не треба лізти на сайти модифікацій типу Nexus, аби встановити декілька і більше модів, щоб просто комфортно грати. Ні разу навіть не згадував про моди, поки грав в Avalon. Навіть не знав, чи у Avalon є сторінка на Nexus. Є. 77 модів на момент написання сценарію цього відео. 77. Більшість із них дуже специфічні, до яких би не додумався сам. Наприклад, світіння стріл під час пострілу, або сейв-файли з прокачаними білдами на мага-воїна. Ком'юніті не поспішає переробляти чи покращувати щось в грі, бо вона зроблена майже ідеально і продумано. У того ж Skyrim 122 тисячі модів на Nexus. Звісно, можна сказати, гра нова, а Skyrim скоро 14 років. Але Avalon був у ранньому доступі з 2023 року. За 2 роки існування Skyrim, і пам'ятаю це точно, уже були тисячі модифікацій на різних сайтах і цілі збірки. На гігабайти від всяких васянів. Усе від покращення графіки, виправлення сотень багів і ребалансу до нових компаньйонів, квестів і сюжетних кампаній. Авалону це просто не потрібно, бо розробники не покладалися на модерів, а робили все самі. Четверте – суб'єктивне. Атмосфера, арт-дизайн і унікальність. Тут, напевно, процитую одного з патронів. Таку щільність цікавинок на мапі, купу деталей не бачив уже дуже давно. І все це хочеться активно досліджувати. І цим можна узагальнити цей розділ. Гігантська увага до деталей світу творців Авалону накочує на гравця, наче цунамі після прологу. Зазначу, деякі кажуть, що пролог душний і взагалі не відповідає духу гри, його треба перетерпіти. Для мене ж він був чудовим навчальним рівнем, який знайомить гравця із основами Всесвіту. У ту ж мить, коли потрапляєш у перший регіон та акт, починаєш розуміти, наскільки пусті відкриті світи в інших іграх. Напевно, мапа Скайріма більше за площу всіх 3 актів Авалону в раз 10. Однак тут ви не пройдете й півхвилини безцільно. Щось буде завжди привертати вашу увагу, візуально чи аудіально. Щоб добратися до першого поселення після прологу, вам треба пробігти буквально 2 хвилини. За цей час ви побачите ставку бандитів зліва і справа, місце поклоніння заповнене чудернацькими монстрами, руїни замку, в яких оселився торговець, який точно людина, навіть не сумнівайтесь. Озеро, яке почервоніло від крові трупів, яких скидають у нього дезертири, які застали масове полювання на єретиків. І вже трохи не доходячи до замку поруч, в інших руїнах буде сидіти лицар, долю якого треба буде вирішити не один раз. Повторюю, якщо не зупинятись, це 2 хвилини часу, але на те, щоб дослідити все, що описав, і те, що було за фасадом того, що описав, у мене пішло години 4. І я навіть не рахую, скільки разів просто завмирав, щоб роздивитися красу навкруги, і мені ніколи не було нудно. Так, я дивлюсь на тебе, Skyrim. Проблема відкритих світів Bethesda, з якими конкурує Avalon, вони після цієї гри здаються настільки пустельними і нудними, що я здивований, чому не бачив цього раніше. Так, там багато
багато чого можна умовно дослідити, точок інтересу просто море. Але здається, що 90% із них не мають що розказати. За ними немає глибокої історії, та хоч якоїсь захопливої історії. Ну, оселились тут бандити, викрадають місцевих, записки на тілах, які знайдеш після зачистки печери, пару скринь з лутом і все. В Авалоні ж чи не кожна така локація має історію, яку цікаво досліджувати, має унікальну побічну історію, дає контекст для основного сюжету, має унікальну винагороду. І найприкольніше те, що абсолютно більшість із них ви можете пропустити, не знайти або ігнорувати. Цей підхід, який останні років 15 всі закинули, тепер відроджує серія KCD та Avalon, як яскраві приклади. Дуже скучив за таким, бо реально більшість розробників рольових ігор і їхні видавці прямо тикають тебе носом в контент. На, їж. Ми ж витрачали на розробку час і гроші. Наприклад, той самий Бог війни, де пропустити щось майже нереально. Всюди ведуть за руку і підштовхують, що, звісно, згодом виморожує. Дух дослідника тупо зникає. Ну або як ігри Bethesda, коли все навколо прісне, поверхневе, схематичне, ще й бігає з одної точки до іншої кілометрами. І це майже нічого не підкріплює, ані унікального луту, ані історії цього місця. Тому для мене було приємною несподіванкою, що буквально пройшов десь половину гри, поки зрозумів, що взагалі буду робити на неї огляд. Вона захопила мене в заручники і не відпускала ні на мить, і навіть на хендхелді, який не може передати всю красу гри на низьких налаштуваннях. Ну або на вищих налаштуваннях жре батарею досить швидко. Гра виглядає приємно, йде в стабільних 30 кадрах. Перевірено. Звичайно, хтось спитає, чи є тут щось пов'язане з ветеранами чи психологією. Так, і немало. Але практично будь-яка згадка сильно буде спойлерити основний сюжет. Тому розкажу і згадаю лише одну доволі цікаву місцину і все. Село ветеранів – це буквально старт першого акту. Уже згадував про варту півдня. Біля замку, який є фортецею вартових, є рибальське село. І частина жителів там – це сім'ї вартових або одинокі ветерани, які вийшли на пенсію. Діалоги з ними і їхні завдання не сказав би, що вражають, але вони доволі якісно передають стан ПТСР, проблеми з центральною нервовою системою після поранень, зміни характеру людей під впливом служби у воєнізованих структурах і бойових дій тощо. Перспективним для аналізу є ставлення до служби молодих вартових і старих, як відрізняються їхні погляди на службу, політику, війну залежно від набутого або відсутнього досвіду, як можуть страждати сім'ї династії військових. Таких тем тут багато, і я навіть не зачіпаю основний сюжет, який піднімає планку питань про війну на виживання на якийсь недосяжний для сучасних відеоігрових сценаристів рівень. Недосяжний він не тому, що аж такий крутий, а тому, що ринок рольових ігор наситили сюжети сценаристів, які бояться розповідати про війну адекватно, або просякнуті крайньою лівою політичною думкою. Для них глобальна геноцидальна війна – ніщо на фоні проблем якогось персонажа з проблемами визначення свого гендеру та сексуальності. So, I'm non-binary. Тому так, я рекомендую падіння Авалона як одну з кращих відеоігр минулого року. У ній є все, що робить рольову відеогру гарною і цікавою. Ну і як вже казав, особливо зайде тим, хто любить Skyrim, Oblivion, серію KCD. Саме ці дві гри, KCD 2 і Avalon, на мою думку, повинні були на рівні конкурувати на ТГА в номінації Рольова гра року. Експедиція, звісно, офігенна і однозначно відкриття року, але до кращої рольової гри року їй далеко. Але вже точно знаю, що хтось скаже, що в Авалони є й інші суперники. Конкуренти Авалона. Avowed, Suvoi, Souls із відкритим світом. Звичайно, можливо навіть у цьому десятилітті вийдуть нові стародавні Suvoi 6. Є й інші рольові ігри від першої особи, які краще виглядають, і сюжет там теж є. Навіть є Souls, які в чомусь схожі на Scrolls, тільки від третьої особи, і з гарною бойовою системою. Так чому я вважаю, що якась інді-гра, ще й польська, ще й з сюжетом про міфологічну Англію може бути краще? Так от, був одним із тих, хто чекав Starfield. Пограв, назвав гру нижче середнього, але такою, яка приносить крихту задоволення у жанрі, представників якого мало. Зі мною багато хто не погодився, багато хто казав, що гра взагалі лайно і сміття. Однак багато коментаторів погоджувались зі мною в тому, що, на жаль, альтернатив іграм Bethesda в умовному жанрі Scrolls-like мало. А тепер увага, і Starfield, і Suvoi розробляє Bethesda. Як ви думаєте, невже Suvoi 6 стануть краще? Може, якби студія сказала, так, вийшло посередньо, ми виправимось, якість наступних ігор буде кращою. Але вони цього не
визнали. З огляду на інтерв'ю, коментарі та думки розробників, які є в загальному доступі, вони вважають, що гра успішна і тільки нечисленним хейтерам вона не подобається. Низькі оцінки розробники списують на те, що фанатам Fallout і Сувоїв просто не сподобався новий сеттинг. Не треба марних надій. Шості Сувої дуже ймовірно будуть посередньою або грою. Тобто родоначальник і основний постачальник цього жанру відпадає. Другий можливий розробник це Obsidian. І якби ми зараз були в 2018 році, я був би одним із найбільших захисників цієї студії. Грав у всі їхні ігри, майже. Був фанатом серії Стовпів Вічності. Вважав, що якщо цій студії дати нормальний бюджет і час, вони стануть новою BioWare і Bethesdою одночасно, вібравши все найкрутіше з цих двох. Як ми знаємо, цього не сталося. Ремарка. Взагалі ця трійця, яка в нульовій десятій видавала шедеври за шедевром, BioWare, Bethesda, Obsidian, це найбільше моє розчарування в ігровій індустрії. Саме їхні ігри стали для мене такими собі орієнтирами, коли думав про найкраще, що є в цьому хобі. Напевно, у 2005-2013 мене навіть можна було назвати в якомусь сенсі фанбоєм цих студій. Фандідом! Повертаючись до теми, Obsidian перестали рости в творчому аспекті. Їм дали ті ресурси, які їм були потрібні для створення більших і кращих ігор. Вони видавили з себе Evolved і Outer Worlds 2. До речі, саме перший Outer Worlds остаточно вбив в мені будь-яку надію на покращення якості ігор студії. Вони звикли робити інді, хороші сюжети, в яких поступово з кожною новою грою перемагало графоманство. Їх влаштовував статус таких андердогів, у яких стабільна, немала фанбаза, яка вважає, що в них може вийти краще і колись вийде. Тому їм ставлять оцінки вище за потенційні майбутні кращі ігри. За потенціал. А виявилось, що вони пройшли пік своїх творчих можливостей і просто продовжують робити одне й те саме. Після Tyranny, на яку колись робив огляд на архівному каналі, нічого вище середнього у плані сюжету та рольових відеоігр у них не було, на жаль. Тому порівнювати Evolved із Avalon не на користь Obsidian. Студія, яка в індустрії 22 роки видає посередню гру за 70 і 90 доларів, у нас 2000 і 2500 гривень відповідно, з оцінкою в Стімі 75% із 10 тисячами рецензій. І Avalon, у студії та видавця якої немає навіть своєї сторінки у Вікіпедії, які зробили до цього лише одну гру в тому самому всесвіті, і то був картковий роглайк. До речі, теж дуже крутий і не дуже дорогий, рекомендую. Невелика студія з невеликим бюджетом і ціною гри в Steam від 25 до 45 доларів, якщо рахувати період в ранньому доступі. У нас це 835 гривень. Оцінка в Steam майже 90 зі 100 і продовжує рости, бо основні претензії до гри були тільки в технічному плані, який постійно полірують розробники. І це навіть не кажу про сюжет. Саме в Evolved я не грав, але знайомі, які грали, казали, що він гірше, ніж найбільш нудні сюжетні лінії квестів у других Піларсах, а це вирок. Obsidian може вже ніколи не стати краще, вона ніколи не зможе зробити вбивцю Скайріма, як колись передбачали. Це ще одна студія, яка перетворилася на пародію самої себе, і яка буде занепадати, бо в її нові ігри гратиме менше людей, ніж у старі, з яких інколи здувають пил бордаті фанати типу мене і запускають із ностальгічними сльозами на очах. Але у Avalon все-таки є конкурент, який може з ним потягатись. Elden Ring і подібні майбутні Souls'и у відкритому світі. Бо теоретично все, що відрізняє такий Souls від Scrolls'а, це гра від першої чи третьої особи. Навіть у Avalon з одним із патчів з'явилась гра від третьої особи, хоч і більш для красивих скріншотів. Грати в такому режимі незручно. Однак у мене є відчуття, що ця конкуренція не така вже й явна, бо єдині, у кого вистачає реальної майстерності, щоб зробити великий відкритий світ у Souls, і From Software. Але в них є особливості наративу, про які вже казав. Звичайному гравцю, якому подобається сюжет, а точніше лор, якщо говорити про Elden, може не сподобатись, як побудований наратив і його подача в іншій. Бо підходи зовсім різні. Це наче людина, яка любить історію, і фанат містичних true crime розповідей. Обидві теми цікаві, але по-своєму, і їхня аудиторія дуже мало перетинається. Боївка теж відрізняється доволі сильно, залежно від особи. От і залишається схожість і крутість арт-дизайну і гейм-дизайну, дослідження світу. І зовсім не факт, що саме це заманить гравця іншої фанбази.
Тому і стверджую, якщо ви фанат скролзів і симуляторів бомжа, як і я, у вас просто немає альтернативи. Це єдине і найкраще, що існувало з часів виходу Скайріму. Найкраще подібне, в що грав аж із 2012 року. Найближче, що є схоже, це KCD2, але напевно не всі можуть зануритись в атмосферу більш реального середньовіччя і грати з такою складною системою фехтування. Щодо мене особисто, достатньо сказати, що якщо мене колись ще потягне пограти в Scrolls-like чи Souls у відкритому світі, я все-таки спочатку подумаю про Avalon і нову гру Плюс. Пишуть, до речі, що як не дивно, тут її зробили комфортною для гравця. Бо всі ігри, які я перелічив у цьому розділі, або критично застаріли, або обісрали наданні банальних речей, які має надавати розробник своєму гравцю, на мою думку. Ця гра вже успішна, і її фанбаза дуже швидко росте. Може, розробники вже планують другу частину, може навіть є концепт-дизайн. Тож треба вливатися в цю тусу, купувати гру, залишати рецензії з проханням додати українську мову, тут або в наступній частині. Бо зараз це не оброблений алмаз. Друга частина дуже ймовірно буде діамантом. Із значно більшим бюджетом, з більшою кількістю розробників, з кращою графікою та ще більшими інноваціями. Це навіть може бути початком історії нової Бетезди. Те, що ми чекали від Тода Говарда і його команди, вже тут, але від інших людей. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтесь. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію, з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Грінго, Бейкер Додж, генерали, Тайреці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафуєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульфбеа, Broken Паладін, Дартнекі, Дмитро Орел, Дмитро Шевченко, Дранкет, Айві, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Терон 9941, Тод Говарденко, Вася 96, Веттейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Олег, Юрій Ф, Яків Нуренко, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консорт оф Кадара, волонтери, Айландір 12, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Бар, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Хантеріан, Коломієць, Кирил Мартищенко, Логанс, Медкузя, Містер Кроу, Олександр Спрат, Олексій Южків, К'юті, Рікі, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Андрій Ворон, Артем Гринько, Жилеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.